Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Смертельна аварія у Первомайську. Водій, за попередніми даними, напорався з керуванням та допустив перекидання вантажу на узбіччя проїжджої частини, якою йшов чоловік. У Миколаєві сьогодні розвели три мости, аби гідрографічне судно змогло зайти у акваторію державного підприємства «Миколаївський суднобудівельний завод». Про ці та інші події більш докладно. 31 липня близько 8 години ранку на вулиці Київській у Первомайську Миколаївської області тягач з напівпричепом виїхав за межі проїжджої частини, перекинувся та збив пішохода. Автомобіль «Рено» з вантажем, комплектуючих для металопластикових вікон, їхав вулицею Київською в напрямку центру міста. На спуску біля автозаправки водій, 26-річний житель Херсонщини, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини. Попутно зніс ще два бігборди. Первомайський журналіст Володимир Галузинський став очевидцем аварії. Телефоном розповідає, що бачив. Буквально за кілька хвилин після того, як це сталося, спускався, власне кажучи, вантажівка спускалася з Київської вниз. На Автодорівській він гальмівного шляху взагалі було, це одразу стало видно, що чи не гальмував, чи не міг гальмувати. Тобто, зазвичай, коли намагаються гальмувати, то там залишаються сліди, яких сліди не було, звичайно, там все було розтрощено повністю, ці два білборда. Зніс цей вантажний автомобіль. Я коли прибув, то вже платформу перевернули рятувальники. Вони, до речі, дуже швидко приїхали. От, мабуть, завдяки тому і залишив живим водій. Водій, за попередніми даними, напорався з керуванням та допустив перекидання вантажу на узбіччя проїжджої частини, якою йшов чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід, який в момент аварії йшов тротуаром. Пішохід ми також витягли з-під завалів оперативно, але там людина загинула на місці. Там привалили дуже великою масою цих будматеріалів, там вікна, двері були, таке все. І там фактично шансів вижити не було. Пішохід загинув на місці події. Наразі його особа встановлюється правоохоронцями. Водія вантажівки, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області дістали з автомобіля за допомогою спеціальних засобів. Аварійно-рятувальним відділенням 23-ї частини за допомогою бензо- та гідроінструменту було проведено деблокування водія з кабіни автомобіля. Після водій вантажівки з травмами був госпіталізований до Первомайської міської лікарні. В нього черепно-мозкова травма та декілька переломів. Він знаходиться в травматологічному відділенні, зараз він у шоці, але це больовий шок. Але стан його, я думаю, буде покращуватися з кожним днем, тому що він знаходиться під байливою опікою медичних працівників. Водій постійно знаходився при свідомості, а спілкуватися з ними, ви розумієте, що неможливо було, тому що там дуже сильний больовий шок, там в нього пошкодження серйозні, було видно, що там перелами кінцівок. В принципі, його дуже сильно затиснули там в кабіні. То навіть якщо трішечки вони там послабили кабіну, вже лікарі почали надавати першу допомогу, ще коли він знаходився в кабіні. Потім дістали його, вивантажили звідти, швидка забрала в лікарню. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Водію вантажівки загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років ув'язнення. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні стали відомі нові факти щодо травмованих у ДТП поблизу селища міського типу Криве Озеро, які перебували у Кривоозерській центральній районній лікарні та у Миколаєві у обласній лікарні та у лікарні швидкої медичної допомоги. Двох травмованих у дорожньо-транспортній пригоді поблизу селища міського типу Криве Озеро. 27 липня було транспортовано до Білорусії. Ще один із травмованих продовжує залишатися у Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги, говорить речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. 27 липня пацієнт з Нової Одеси та жінка, яка знаходилась в обласній лікарні, вже транспортовано до Білорусі, до батьківщини, і вони знаходяться там під дбайливим наглядом медиків. А пацієнт, молодий чоловік, який знаходився у лікарні швидкої медичної допомоги, зараз продовжує знаходитись там же. Стан його оцінюється такий ж, як стабільний, важкий, поки без змін. На момент транспортування двох травмованих до Білорусії їх стан був стабільно тяжким. На той момент, коли ми їх відправляли, стан їх покращився, вже була позитивна динаміка, але стан продовжував залишатися ще важким. Нагадаємо, 20 липня близько 5 ранку на трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве Озеро сталася аварія. Рейсовий автобус Volkswagen з білоруською реєстрацією в'їхав у вантажівку, яка стояла з правого боку проїжджої частини. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 12-й годині розвели Варварівський міст, аби пройшло ГС-82, тобто гідрографічне судно. Через розводку мосту призупинили рух транспорту. Об 11:45 машини ще вільно пересуваються мостом. Об 11:55 патрульні почали роботу з перекриття проїзду. Людей попросили не виходити за межі шлагбауму. На мосту зібралися охочі подивитися, як його розводитимуть. Да ні, ми просто приїхали, посмотри, як розводять мост. Дитяча мечта. Ні, гуляємо просто, як ребенку приїхали на присягу і прогулюємося. Головний інженер комунального підприємства ЛО «Автодоріг» розповів про процедуру розведення мосту. Включаємо домкрати спочатку. Включаємо домкрати спочатку, піднімаємо міст, потім виводимо засувки, на яких міст, опорні частини, на яких він стоїть. Виводимо засувки, звільняємо проліт і починаємо його розводити. Здалеку здається, що воно не надто високе. Напевно, щогла висока, тому і вимагали розведення. Потребували розводку. О 12-й міст розводять. Під час розводки мосту на дорозі утворився затор. Незручно, що ми очікували, що ми скоріше доїдемо до Очакова. У маршрутці більш жарко, ніж на вулиці. Ми стали в холодочок і все. Ми думали, що буде розведений мост на півтора часа, і якщо б так би було, ми б не встигли, звісно. У нас катер около трьох, так що треба швидше. Та ні, так, перекур небольшой. На автовокзалі працюю, їду по маршруту Ніколаєв-Очаков, їду на Очаков і везу людей. Люди собі вийшли, акуратненько стоять, дихають воздухом. Я людей предупреждав зарані, якщо що, або відправляємося, або стоїмо на вокзалі. Люди сказали, відправляємося, подождемо. О 12:15 судно проходить під мостом. Судно рушило у напрямку Інгульського мосту. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А біля Миколаївського суднобудівного заводу розвели два мости – Інгульський та пішохідний понтонний.
А на Інгульському мосту працюють електрики, готують до відключення тролейбусні лінії. Незабаром мост розведуть. А от рух для автівок ще не перекрили. Дозволяють проїхати і тролейбусу. На нижній набережні збираються люди. Знімають на телефони розведення мосту. Одночасно розводять пішохідний понтонний міст. Під Інгульським мостом проходить мале гідрографічне судно ГС-82. Осадка 2,62 метра. Водотонажність 680 тонн. Збудовано в 1969 році в Гданську, Польща. Порт приписки Миколаїв. Судно входить до складу цивільної служби Миколаївського відділення Держгідрографії України. Екіпаж – 26 осіб, а також два науковці. Миколаївці спостерігають за розведенням мостів і проводкою судна. Дуже гарно, особливо, коли у нас Інгульський розводиться і оперативно, як всі машини зупинили. Ніхто не приїжджав, хоча для нас це дивно. Мале гідрографічне судно ГС-82 заходить в акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. На його стапелях буде здійснюватись ремонт судна. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці затримали двох жителів Великокоренихи, які на місцевому кладовищі розграбовували могили. Про те, що на кладовищі розграбовані могили, в поліцію повідомила жителька Великої Коренихи. Ну, я тут і сусідка, і по можливості дивимося тут за порядком, дивимося, це вже самі від себе, ну і люди знають усе. Ми ходимо, каже, день по кладбищу, просто ходимо, і обнаружили, що витягнута, скамійка витягнута. Я позвала сусідку, подивилися, що да. Ми, коли через время прийшла ця моя сусідка, подруга, а в неї стол взагалі розшатаний і знята кришка, але вони не могли витягнути. Коли ми почали ходити по кладбищу, ми обнаружили дуже багато розшатаних і немає. Правоохоронці з'ясували, що двоє безробітних місцевих жителів 31 та 37 років розбирали металеві лавки, столи та огорожі, встановлені біля місць поховань. Награбоване продавали. Чоловіки зізналися у скоєному. На кладбищі поламали, що видно. Йшли на це, в магазин. Розкаюваюсь, так, дуже. Був в алкогольному п'янінні. Не соображав, що делаю. Зараз хочу це все відновити на місце і у людей попросити звинення. Слідчим відділом за погодженням Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 чоловікам повідомлено про підозру у вчиненні вказаного кримінального правопорушення. Максимальна санкція статті – 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування завершено. Матеріали кримінального провадження скеровані до суду. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» працюють над усуненням провалля, яке виникло на розі вулиць Морхідної та Бузника. Дірка у асфальті з'явилася через зношеність каналізаційної системи. Роботи мають закінчити завтра. Глибина провалля – 1 метр. Тут встановили огородження та попереджувальні знаки. Під асфальтним покриттям знаходиться каналізаційний колодязь. Перший заступник голови адміністрації Заводського району розповідає, через газову корозію зруйнувалися стінки колодязя.
Це зношеність каналізаційної системи, тобто газові руйнування даного вузла. Тобто було визначено візуально і з залученням співробітників міськводоканалу визначені причини, встановлені строки. Оперативність роботи даної організації, я думаю, особливо не принесе шкоди ні місцевим жителям, ні міській системі каналізації. Сьогодні о 15:40 працівники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» розпочали роботи. Що роблять, говорити відмовилися. Які саме ремонтні роботи ведуться, пояснив Олексій Кулаков, начальник відділу каналізації водоканалу. Ну, старі кільця демонтуються, нові встановлюються і колодязь продовжує працювати. Олексій Кулаков каже, після заміни матеріалів колодязь можна буде експлуатувати 25 років. По СНІПам 25 років. Для виробів із залізобетону. Для, ну, при використанні на каналізацію. Завтра вранці ремонт мають закінчити. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.